Доброго ранку. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Дві аварії сталися цієї ночі на Хмельниччині. У Кам'янці-Подільському на перехресті вулиць Огієнка-Галицького зіткнулися дві іномарки. Як повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції області Євген Нікітенко, водій «Тойоти» не пропустив «Міцубіші Кольт». Пасажирку «Міцубіші» ушпиталили до міської лікарні. В аварії, яка сталася на автодорозі Стрий-Знам'янка, травмованих немає. Патрульні області затримали трьох нетверезих водіїв, двох із них у Хмельницькому. Загалом цієї ночі зафіксовано понад 40 випадків порушень правил дорожнього руху, повідомив Євген Нікітенко. На службу 102 надійшло 40 викликів через розпивання алкоголю у громадських місцях та сімейні сварки. П'ятеро малюків народилися впродовж доби у Хмельницькому. Як повідомила чергова акушерка приймального відділення міського перинатального центру Ольга Нога, з них двоє хлопчиків і троє дівчат. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми і 960 грамів, найбільша – 4 кілограми. Індійські танці та кіно продемонстрували в рамках Днів Індії у Хмельницькому. Захід в обласному центрі відбувається вперше. Про це нам повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, протягом тижня відбудеться показ ще кількох індійських фільмів. Покажуть їх у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Перше кіно, яке сьогодні демонструємо, це «Загадка», таке кіно, яке спрямоване дійсно на те, щоб закликати людей згадати ті традиційні індійські фільми, які ми бачили колись, але в рамках Днів Індії будуть ще покази індійського кіно, де зможуть наші хмельничани подивитися і інші фільми, які посольство Індії пропонує для перегляду. Дні Індії ми з паном послом домовилися, що все ж таки ми будемо робити систематично, щорічно. Дні інших культур вже минулого року ми робили Дні Японії в Хмельницькому. Дуже цікавий захід, тому що ми змогли залучити більше таких мистецтв японських. В цьому році ми теж думаємо проводити переговори з посольством Японії, щоб повторити цей досвід. Перше місце на чемпіонаті України з кіокушинкай карате у відкритій ваговій категорії серед чоловіків та жінок посіла Альона Вересняк. Олександр Тимець став третім. Про це нам повідомив тренер Іван Шимків. За його словами, Альона Вересняк продовжує змагатись на чемпіонаті Європи. Він відбудеться наприкінці листопада у Будапешті. На цьому чемпіонаті змагатимуться за можливість потрапити до першої вісімки спортсменів, що виступатимуть на чемпіонаті світу у Японії наступного року. Альона Вересняк вп'яте стала абсолютною чемпіонкою України. І це поки що вся інформація на цю годину. Зустрінемось в ефірі.